Грабіж числа раніше скоєних розкрили працівники карного розшуку. Як з'ясовано, у березні місяці вночі у місті по вулиці Моцарця двоє невідомих зловмисників відкрито заволоділи мобільним телефоном, двома кредитними картками та грошима у 53-річного мешканця району. В ході оперативно-розшукових заходів за підозрою у скоєнні вуличного грабунку оперативники затримали двох місцевих мешканців віком 22 та 24 роки. Дані особи неодноразово раніше судимі, один із них – без постійного місця проживання. Проводиться перевірка на причетність грабіжників до скоєння інших злочинів. Тим часом співробітники служби дільничних інспекторів міліції розкрили аналогічні злочини. В одному із сіл району у 53-річного жителя району зловмисник відкрито заволодів скутером. Як з'ясували правоохоронці, на чуже майно зазіхнув 32-річний односельчанин. У нього вилучено речовий доказ. Також затримано ще одного підозрюваного у вчиненні грабежу. 35-річний місцевий мешканець у вечірній час 12 травня, перебуваючи у квартирі знайомого, відкрито заволодів його грошима. Працівниками сектору служби по боротьбі з економічною злочинністю задокументовано здійснення операцій з металобрухтом без державної реєстрації та без спеціального дозволу по місцю проживання 36-річним коломиянином. За виявленим фактом проводиться перевірка. Правоохоронці затримали підозрюваних у вчиненні привласнення готівкових коштів з одного з місцевих банківських відділень. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники сектору служби по боротьбі з економічною злочинністю встановили, що до скоєння майнового посягання причетний керуючий цього відділення та касир, які за попередньою змовою, зловживаючи своїм службовим становищем, незаконно привласнили кошти банку у розмірі 700 тисяч гривень для власних потреб. Щодо цих осіб порушено кримінальні справи за ознаками вчинення злочинів, передбачених частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, якщо вони вчинені в особливо великих розмірах або організованою групою», та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». З початком літнього періоду на території області набули поширення випадки розкрадання і незаконного видобутку піщано-гравійної суміші. З метою підвищення ефективності протидії правопорушенням у сфері надрокористування працівниками міськвідділу здійснено рейди, в ході яких виявлено факт перевезення піщано-гравійної суміші в одному із сіл району. Співробітниками сектору служби по боротьбі з економічною злочинністю затримали вантажівку під керуванням 51-річного жителя міста Тернополя, який без відповідної документації транспортував річковий камінь і зріс ручки пруд. Дії порушника задокументовано згідно чинного законодавства, автомобіль доставлено на арешт-майданчик. Згідно статті 240 Кримінального кодексу України, порушення правил охорони надр, а також незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення караються штрафом або обмеженням волі на строк до 2 років. По даних фактах проводиться перевірка.